Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же, Господи, удостой святої Євангелію чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Марка. Сказав Господь: «Істинно кажу вам, усе буде відпущене синам людським, гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили, але хто вирече хулу проти Святого Духа, тому повіки не проститься. Він буде винен у гріхі вічнім. Вони б мовили, він має нечистого духа. Приходять мати та брати його, і, стоячи на дворі, посилають до нього, щоб його перекликати. Народ же сидів круг нього і кажуть йому: «Ось твоя мати і брати на дворі тебе шукають». Він у відповідь сказав їм: «Хто моя мати та брати?» І поглянув навкруги на тих, які сиділи довкола нього, і каже: «Ось моя мати та мої брати. Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати». Сьогоднішнє Євангеліє знову неначе продовжує ту вчорашню тему, бо є продовженням також того самого уривку, про який ми чули. Ісус тепер звертається вже до тих, хто є законовчителями, до книжників, показує, неначе виявляючи їм брак їхньої віри і виявляючи те, що у своїй затверділості, тобто заради гордості, щоб не дати відповідь на запитання, а залишатися далі при своєму, що він силою бісівською виганяє, тобто звільняє людей, дарує їм свободу, Ісус показує, який гріх не буде прощений. Тобто не визнати, не побачити, як Дух Божий діє, як Бог зціляє, а приписувати Божу дію лихому, каже Ісус, цей гріх ніколи не проститься. Гріх як це, що розриває. Тому що не йдеться тут, що Бог закриє своє милосердя, але йдеться, що серце є настільки закам'яніле, що не готове прийняти Божої дії. І, власне, погляд є настільки викривлений, погляд цей зовнішній очами, але також погляд вірою є так викривлений, що не дає втішатися тим, що Бог робить для свого люду. І як приклад ілюструє цей уривок нам також іншим моментом цієї зустрічі книжниками. Знову повертається до того, що чим вчора розпочинався уривок. Прийшли рідні. Але євангелист додає, між цими рідними також є Марія. Не тому, що не вірує, не тому, що не знає, ким є син, не тому, що не вірує, або подалася разом, іде за думкою всіх, тобто, що Ісус є не при собі. Але іде, як завжди, з учнями кожного віку, іде поруч, щоб неначе переконати: подивіться ви, зробіть ви ваш висновок. І це ми бачимо дуже чітко у словах Ісуса, коли Він каже: для мене родиною є ті, хто виконує волю Божу. Марія була завжди та, котра виконувала волю Божу. Навіть тоді, коли у благовіщенні це було ризиковне для її життя, для її репутації, для її імені, для її родини. Марія виконувала волю Божу. Ось чому є подвійною родиною. Цією фізичною, де частина не приймала Ісуса, не визнавала Його, і цією духовною, в якій Марія є знову поруч, бо знає, ким є той, кого народила, той, кого прийняла у благовіщенні. І Марія, як мати і провідниця учнів Ісуса, приходить разом з кожним учнем, навіть той, який сумнівається, щоб представити і показати Ісуса. І розповісти також про те, як вона вірує, і як вона йде за своїм сином. Господи Ісусе, допоможи нам в дорозі нашого життя дякувати Тобі постійно за тих, хто нас супроводжують, за Марію, за святих,
за наших сповідників, за священників, які нам уділяють розрішення в сповіді, за наших духовних провідників, за тих, на кого, від кого можемо вчитися. Дякуємо тобі сьогодні за них. Допоможи нам і дай відваги виконувати в усьому волю Божу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.